я можу сказати, що я підтримувала U-Animal з самого початку. В Києві ми завжди приходили з чоловіком і з дітьми, приходили на марш, тому що це дійсно, коли ти піклуєшся про тварин, це показує дійсно і твоє відношення до світу. Мені здається, що і наші військові, і це не просто так облетіло всю планету відео з кошенятом та з собачками. Тому що це так і є. Це дійсно наша ментальність. Ми дійсно відносимося з турботою. І те, що треба захищати тварин кожного дня, і те, що ми знаємо, що відбувається зараз з дільфінами в Чорному морі. Те, що вони гинуть від того, що вибухів, від звуків, просто викидаються на берег. Те, що тисячі тварин гинуть кожного дня в бойових в місцях бойових дій. Звичайно, коли на вагах життя людське, то звичайно, врятують людей, і дуже важливо про це думати, але знову ж таки, ми люди, коли ми піклуємось про всіх тварин на землі, і мені здається, що це дуже важливо, що відбувається сьогодні в Варшаві, тому що, як ми знаємо, саме Польща відкрила для нас перші двері. От нещодавно я відпрацювала, це моє таке найбільше відрядження за весь цей час, на танцях з зірками в Польщі, де ми збирали гроші для українських дітей. Це був добрих таких 6 ефірів. І, звичайно, для мене було кожен раз важливо, не знаю, танцюю я веселий танець, сумний, але мета моя одна – сказати про те, що війна триває, розказати про збір. Ну і знову ж таки, так як я зараз в Варшаві тимчасово знаходжусь, я не могла не підтримати цю ініціативу, тому що вона дуже важлива для нас всіх. Це наше хобі. Якщо ми будемо піклуватись про тварин, любити свою батьківщину і дійсно зрощувати в них це з дитинства, вони будуть такі самі. Тому я думаю, що це дуже важливо показувати дітям і прикладом, і всіма можливими засобами приходити і говорити. Дякую. Що? Знову? Давай.